Урочистості з нагоди Дня державного службовця відбулися 23 червня у Лиманській РДА. За рішенням Генеральної асамблеї ООН, щорічно 23 червня світова спільнота відзначає День державних служб. 2018 рік особливий, 2018 рік ювілейний, адже у цьому році українській державній службі виповнюється 100 років. Функціонування сучасної держави неможливо уявити без високопрофесійної державної служби, підкреслив у своєму виступі голова Лиманської РДА Василь Приймак. Тому що державна служба – це професія. Професія тих людей, які віддають кожен день своє здоров'я, свій час для того, щоб покращити життя всіх наших громадян. Тому що саме ви безпосередньо наближені до людей. Ви надаєте їм ті послуги держави, які передбачені по закону про державну службу. Яскравий приклад високого професіоналізму на терені державної служби являють перші керівники Лиманського району, голова РДА Василь Приймак та голова районної ради Геннадій Тефту. Обидва вони віддали держслужбі понад 20 років своєї професійної діяльності. Звертаючись до своїх колег по цеху, Геннадій Тефту поділився досвідом. Ви саме ті люди, які повинні мати дуже багатогранні знання не тільки в області там, управління, але й, мабуть, в економіці, в юриспруденції, в інших галузях, в сільському господарстві. Але й коли приймаєте людей, простих людей на прийомі, бути і психологами, і інколи лікарями, тому хочеться, щоб ви завжди були, ну, мабуть, влаштовані своїм відношенням до роботи тою заробітною платою, яка оцінює держава і видає вам, тому що говорять так, що люба праця, да, винна достойно оплачуватись. У колі професійних наставників молоді держслужбовці Лиманського району так само показують високі результати своїх знань. У цьому році представниця Лиманської РДА перемогла на обласному етапі конкурсу «Кращий державний службовець». Лиманська районна державна адміністрація завжди активно бере участь у даному конкурсі. Ми проводимо перший тур. В цьому році у нас взяло 5 осіб участь у конкурсі. І в номінації «Кращий державний службовець», у номінації «Кращий керівник» перемогу здобула Утюпіна Наталія Миколаївна, керівник служби в справах дітей Лиманської районної державної адміністрації. І відповідно до положення про конкурс вона взяла участь у другому турі, тобто обласному турі конкурсу «Кращий державний службовець», і виборола там також перше місце, що надзвичайно приємно для нашого району, тому що ми є лідерами в соціально-економічному розвитку районів, і тому приємно, що наш представник, кращий керівник, здобув перше місце на рівні області. Сьогодні вона отримує нагороду обласну. Зараз проходять урочистості до Дня державної служби, 100-річчя державної служби. Ну і має намір і буде делегована вже представляти Одеську область на рівні всеукраїнському в місті Києві. Цей тур, третій тур конкурсу відбудеться десь в жовтні місяці поточного року. Також чекаємо, будемо готуватися, будемо вболівати і чекаємо також перемоги. Сьогодні, згідно штатного розкладу, в районі райдержадміністрації працює 127 чоловік. Є 10 вільних вакансій. Вони відкриті для всіх, хто готовий працювати на благо людей, адже це є місією держслужбовця. Кількість вакансій значно скоротилася з приходом в район Василя Михайловича. Люди якби почали більше і повертатися, ті, що раніше пішли, і приходити на державну службу. Це дуже приємно, що наші ряди нашої установи поповнюються висококваліфікованими кадрами. У нас цей рік був також таким переломним, можна сказати, тому що ми в цьому році здійснили реорганізацію і змінилися керівники державної служби у структурних підрозділах райдержадміністрації. Щоб стати держслужбовцем, потрібно мати базову вищу освіту і добре знання законів України. Придатність кандидата на цьому терені визначає співбесіда, де може вже державний службовець показати свій рівень своєї обізнаності у державних справах, рівень кваліфікації і бажання працювати на благо народу, на благо України.